Що подивимося, що набивають в 17. Це вже майже 17. Знаєте, майже. А вже. Вітер піднімається ближче до вечора. Так, світліше стає з кожним днем. Хоч він включає світла в 17, але бачите, це вже видно.
От тільки Єленко тепер не поспішають ввечері включати. Включають її пізніше. А, то Єленка включилась. Може, справді чекають ще китайського Нового року. Thank you.
Ну то я тебе зроблю. Поставок, расколеза, унитарий, статус, 209, 52, 46, 45, 42, клиника, Почерский.